В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку відомому краєзнавцю. Пам'ятку Мирону Мицину встановили на фасаді будинку по вулиці Драгоманова, 3, де проживав почесний громадянин міста. Мирон Мицин є автором низки цікавих і актуальних публікацій, зокрема книжки «Станіславські вежі», лауреат міської премії імені Івана Франка 2008 року. Відомий краєзнавець, екскурсовод, активно працював у розбудові туристичної галузі Прикарпаття. Він завжди був стрункий, завжди був підтягнутий, завжди був з піднятою головою, на нього не опускалася ніколи. Він завжди був з гумором, завжди сміявся з інших, сміявся з обставин, сміявся з життя і сміявся сам себе. І свого часу я це дуже по-різному сприймала, і критично, і не дуже. А тепер я переймаю і вважаю, що це правильно, і роблю так само. 4 роки пліч-опліч разом із Мироном Мициним працював тодішній мер Івано-Франківська Зіновій Шкутяк. Пригадує, він був хорошим управлінцем. Це була унікальна людина. Його такий широкий діапазон знань був. Він працював заступником з економічних питань у міськвиконкомі, але це була тільки частинка його тої справи, якою він займався. У нього завжди було дуже багато таких ідей, якими він користувався, в міру того, щоб ширше завжди розглядати питання. Це чергова дошка, встановлена у рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Її ініціатор, директор Центру розвитку міста Руслан Марцінків, каже, у місті і надалі вшановуватимуть вагомих постатей. Переконаний, відомий краєзнавець – гідний пам'яті, адже Мирон Мицин брав активну участь у суспільно-політичному житті Івано-Франківська. Сприяв відновленню діяльності товариств просвіти української мови, був керівником первинних осередків та членом обласних управлінь, заступником голови правління Туристсько-краєзнавчої спілки. Людина, яка була ініціатором відновлення брами Потоцьких, яка завжди робила багато екскурсій для гостей нашого міста, для наших краян міста. Навіть пригадую, коли я був секретарем міської ради, уже пан Мирон був тяжко хворий, але зробив для нас екскурсію по меморіальному скверу в місті Івано-Франківська, розказав, які видатні постаті поховані. Мирон Мицин відзначений відзнакою Міністерства культури і туризму України за духовний внесок та створення духовних цінностей. Помер 28 жовтня 2011 року.